Можливо, ви також зробите коротенький такий аналіз тижня, який минув. Що змінилося глобально чи менш глобально, будь ласка? Тиждень можна розбити на дві частини. До минулої п'ятниці росіяни вели активні наступальні дії, штурмові дії на нашому відтинку фронту, це південний відтинок Бахмутського фронту. Потім в п'ятницю випав глибокий сніг, десь півметровий, і тільки сьогодні він якби остаточно, ну майже остаточно розтанув, але дуже велике болото. Це вплинуло на інтенсивність бойових дій, це вплинуло на можливість їхніх і піхотних атак, а з іншого боку ми дуже сильно вибили тут ворогів, вони деморалізовані, тому що понад 250 днів максимальної концентрації їхніх наступальних дій на Бахмут і околиці Бахмута, спроба в лобову взяти Бахмут, спроба оточити Бахмут, перерізати шляхи постачання закінчилося нічим. Ми нещодавно взяли цього тижня, до речі, російських полонених вагнерів. Ми бачимо, що настрій в них, м'яко кажучи, не дуже добрий. Тобто вони розуміють, що їх женуть на бойню. І після п'ятниці, у зв'язку з погодніми умовами, у зв'язку з тим, що дуже сильно вибиті їхні наступальні ряди, то інтенсивність боїв дещо вщухла. Але треба зважати, коли ми кажемо, що тут дещо вщухла інтенсивність боїв, треба зважати, що ми це порівнюємо з максимальною інтенсивністю. Тобто, коли щохвилини прилітає міна, снаряд, коли йде авіаудар за авіаударом, коли працюють реактивні системи залпового вогню. Сьогодні на нашій фланговій позиції трошки спокійніше, але Бахмут криво нещадно. Бахмут, околиці, противник намагається, розуміючи, що йому не вдасться захопити місто, він намагається його перед тим знищити такою тактикою вогневого валу. Тому сьогодні артилерія противника, особливо по місту, працювала дуже інтенсивно, не перебірвало, не випадають цілі. Ось, а на нашому відтинку, де ворог намагався перерізати трасу, яка йде в бік Костянтинівки, ми його вибили з його наступальні дії припинені. Тому тут поки що якби таких наступальних дій, як на початку тижня, немає. То траса Костянтинівка-Бахмут, в принципі, залишається під контролем Збройних сил України. Траса Костянтинівка-Бахмут, траса Нахромова, багато інших доріг. Не було жодного разу жодних проблем з постачанням, з довозом боєприпасів, їжі, вивезенням поранених. Те, що росіяни там дуже розказували, так, коли вони кажуть, що вони тримають під вогневим контролем, якщо будь-яка армія наблизиться на 20 кілометрів до якоїсь траси, то вона може її тримати під вогневим, прямим вогневим контролем артилерії. Якщо наблизиться до 5 кілометрів, то танків і мінометів. Очевидно, що ворог ближче перебуває до цих трас, але забезпечення відбувається ротація особових складів. Тобто все в цьому плані ворог ніяких результатів не досягнув. Ну, я коротко, але три запитання, у нас 5 хвилин, ну, встигнемо все відповісти, але хочеться багато що дізнатися. Ну, дуже спершу по Бахмутці, річці Бахмутка, ворог, ну, нібито там вдалося йому перейти частково, чи взяти під контроль частину цієї водної артерії. Яка ситуація зараз? Що відбувається біля цієї річки? Чи дійсно ворог десь там уже робить для себе можливості просуватися через водойму? На жаль, я не сиджу в штабі, я солдат-гранатометник, тому можу казати ви на іншому виключно про нашу ділянку фронту. Ми знаходимося південніше. Все, тоді не будемо говорити про Бахмут. Тобто від Бахмута до Іванівського. Тут я ситуацію оперативною володію, бо маю контакт з нашими іншими розрахунками, бо ми наші гранатометні розрахунки розкидані по всій лінії фронту. Тому володію тут, а в місті, навіть коли ми перебуваємо в місті, коли працюємо в місті, ти не знаєш, що відбувається на сусідній вулиці, не те, що на річці Бахмутці. Тому, на жаль, як солдат, не володіє такою інформацією. Скажіть, будь ласка, от ви кажете про місто. Ми постійно чуємо про бої в місті, наскільки вони складні, наскільки вони виснажливі, перш за все, вимагають і концентрації, і спостережності, і багатьох інших речей, які потрібні для цього. Наскільки сьогодні Бахмут, напевно, та частина, в якій ви буваєте, в якій ви вели бої, наскільки вона придатна для проведення цих боїв? Бо от ми бачимо на відео геть поруйновані будинки, в які, напевно, і зайти страшно, те, щоб там вести якісь бойові дії. Будь ласка. Ну, ситуація вже з зими, коли ворог почав дуже інтенсивно атакувати Бахмут. Всі будинки в Бахмуті були понівечені. Ось, звичайно, є певна особливість міських боїв за Бахмут, що противник використовує і свої піхотні атаки, штурмові дії піхотою, і водночас накриває
місця, де він атакує піхоту і артилерію. Достатньо часто противник артилерію б'є і по своїх, але насправді дуже важко відбувати такі атаки, коли безперебійно стріляє артилерія, і зразу ж в той же момент ворог кидається на штурмові дії. І, звичайно, це певне мистецтво ведення бою в місті, тому що, я ще раз зазначу, ти інколи не знаєш не те, що відбувається. Ну, щоб ви розуміли, що бій в місті, це так само, як ти живеш в багатоквартирному будинку, коли ти не знаєш не те, що відбувається в твоєму будинку чи в сусідньому будинку, ти не знаєш навіть інколи, що в твоєму під'їзді, на твоєму стояку відбувається. Тому тут дуже важливо, щоб була злагодженість, щоб була координація підрозділів, бо є різні підрозділи. І в даному випадку можна сказати, що оборона побудована грамотно. Звичайно, є одна величезна відмінність між нами і росіянами, що ми не кидаємо, наша армія не кидає своїх солдат на обій, так як це робить росіяни. У тих ситуаціях, коли треба відійти, зайняти тактично, вирівняти лінію, щоб не було прогалин, щоб ворог не зайшов з флангу, з тилу, то такі рішення приймаються. На смерть, на обій ніхто нікого тут не кидає. Ну, тут два питання коротких в одному, щоб воно, в принципі, взаємопов'язано. Перше, чи все ж таки є розуміння сьогодні в тих бійців, які б'ються під Бахмутом і навколо Бахмуту, що це певна і ключова, і певною мірою вже ідеологічне протистояння, не лише протистояння в битві за те чи інший населений пункт. Чи ви сприймаєте це саме як конкретний плацдарм і не більше? І друге, по забезпеченню, чи є сьогодні суттєві проблеми, а якщо немає, то немає. Будь ласка. Почну з другого. У нас був певний період дефіцит, снарядний голод і в артилерії, і в мінометків. У нас гранатометників було дуже мало набоїв, ми дуже мусили економити. Зараз ситуація вирівнюється. Зараз артилерія працює достатньо. Ну, звичайно, не так, як в росіян, але працює. А щодо Бахмуту, це вже особисто. Це вже не просто якась там тактика, стратегія. Ми не стратеги, ми солдати, ми виконуємо вказівки і робимо те, що нам кажуть робити, тому що довіряємо нашому головнокомандувачу, довіряємо командирам, тому готові діяти в цих умовах. Але для нас історія Бахмуту – це вже особисто. Вже дуже багато побратимів, дуже багато товариства лягло за це українське місто. І ми розуміємо, що це вже особиста історія. Це українське місто, яке в жодному випадку здавати не варто, тому що потім доведеться його відбивати. А ми маємо досвід участі в оборонних боях. В основному тут на Донбасі, на жаль, за 10-й місяць нашого вже безперервного перебування тут ми брали участь в оборонних боях, але ми брали участь і в контрнаступальних, і наступальних операціях, і ми знаємо, що рівень втрат під час наступів, він в рази більше, ніж під час оборони. Тому, звичайно, якщо ми хочемо відвоювати всю Україну і Донбас, то місто це треба тримати. Зараз ми бачимо, що противник опинився, тобто противник не знає, що робити. Він то на фланги пре, то в лобову пре, і в нього нічого не виходить за цих 250 діб. Тому, якщо ми вже весь цей час втримали місто, то напевно, що варто би його утримати. І тут дуже хороша транспортна розв'язка. З Бахмуту дуже близько до Дебальцева, окупованого в 15-му році. 30 кілометрів. Я не думаю, що ворог там встиг вибудувати якусь лінію захисту. Якщо дійти, наприклад, до Дебальцево, це повністю розрізати їхнє луганське донецьке групування, погіршити логістику, бо там йде залізниця і дорога. Тут ліворуч іде дорога через Солодар, через околиці Солодару на Лисичанськ-Сєвєродонецьк. Тобто звідси зручно наступати на Горлівку, на Майорськ. Тому в цьому плані, я думаю, що місто варто було б утримувати. Пане Юрію, зараз зараз у ворога почнеться паніка, він почне швиденько готуватися до оборони тих напрямків, про які ви сказали. Я насправді дякую вам і за те, що знаходите час для коментарів, і знаходите час розказувати більше і докладніше про ситуацію під Бахмутом, за чим стежить, власне, вся свідома країна.